Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде відеообзор саморобної лопати для снігу на задню нав'язку. Ну, хочу розказати, з чого вона була зроблена, що і як. Скажу зразу про лопату. Лопата не моя. Лопата – це моєго швагра. Я її колись йому робив. На такій тракторець ДТЗ 5244 HPX. Це китаєць такий. Ну що, поїхали, розкажу, що розмір її цієї лопати, що і як. Сама довжина лопати 1,50 м, ширина лопати 65 см. Ну, ширину можна трошки меншу зробити, можна зробити 55. На практиці показало, що можна трошки вукшу зробити її. Далі, друзі. Погнуті були отакі полукруги з профільної труби 20 на 40. Сам профіль, грубина 2 мм. Було погнутих таких 4 штучки. Були вони варені на таку жестяночку, ось жестяночка сама 2 мм, не груба. Потім були приварені такі дві труби сороковки, не груба вона там труба, це теж десь міліметрів 3. Одна чуть знизу, так, друга чуть зверху була приварена. Потім дали такі пластинки для жорсткості, поуварували, щоб крепше було. Так само і знизу поуварували ось. Потім дали ще такі розпорочки, типу з профільної труби 20 на 40. Поуварували так само. Потім уварили таку трубу, таку трубу з флянчиком. Теж труба на 40, не груба. Позакріплювали такі уголки, щоб було надіжніше так для крепості. Ось на флянчику є отвірі такі, як ви бачите. Зараз розкажу, для чого вони. Була така уварена плита, теж для жорсткості такої до цієї жестянки. Ще тут приварили зверху і знизу. Зверху такий уголок дали 35-й, і знизу такий уголок 35-й дали. Ну, щоб не загибало, не за верха, то не буде загибати, ну, але і могло б, звісно, і верха загибати, мабуть, без угольника. Ну, на всякий случай дали по угольничку. Далі, друзі. Повздовжній такий швелер був приварений. Швелер десятка. Вставлявся в нього вал 30-ка, тут зверху ще приварили такою пластинкою, закріпили для надіжності. Виходить, вал вставлений в трубу, і ось знизу так, ось він виглядає, дали таку трубочку і приварили, щоб лопата не спадала. Виходить, вал в трубі, і воно все крутиться. Далі, друзі, тут ось є болтик. Цей болтик служить як передохранитель разом. В случае, що десь як горнем якийсь там пеньок чи ще щось, його, виходить, зриває постійно, якщо десь уперлись лопатою. І разом цим болтиком можна регулювати, можна виставити вліву лопату, вправу, можна по центру виставити, щоб можна вигортати десь двора сніг. Отак він цей болтик служить. Далі, до цього швелера був такий приварений поперечний квадрат, 40 на 40 тонкостінний. Були приварені такі пальці з обичного ломіка. Стойка така була приварена з труби. До цієї труби були приварені такі вуха, такі з пластинки з отворами. Все робилося швидко, з чого було. Потім такі косинчики дали з двох сторін 40-ї труби. І так само з тієї сторони. Ну і ще такого розкоса зверху дали. Отак, друзі, по-бистрому зробили таку лопату. Лопата себе оправдовує, хоч з такого желіза, здається, тонкого. Спочатку думали, що буде вигинати її, але все нормально, не гне нічого, все супер.
Швагро довольний. Ну, отак. Отакий в нас обзор получився. Лопати. Так що, друзі, кому було цікаво, пишіть, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Ну і всім пока.